Відеоскладання та фарбування двомісної версії багатоцільового винищувача FA-18 Super Hornet у лівреях Bounty Hunters від Meng у 48-му масштабі, українською та англійською мовами на вибір. Порівняльний огляд даного F-18 з набором від Hasegawa є на каналі. І на сьогоднішній день пропозиція від Meng чи не найкраща у 48-му масштабі. Слова будуть пустими, якщо їх не підкреслити діями. Тому у цьому відео складання моделі з коробки без використання доповнень, боротьба з різними болячками і корекція розшивки, фарбування, легкий везеринг та підсумки з демонстрацією фінального результату. Модель отримав від Best Models та після складання літак буде переданий до музею-магазину, де також можна знайти і інші мої моделі. Тож, якщо ви в Україні, заходьте за адресою вулиця Садова, 16 в Одесі та зможете побачити модель вживу, а можливо й вийдете не з пустими руками. З вами Андрій, давайте ближче до діла. Складання моделі буде частково згідно інструкції та почав з кокпіту. Це один з перевірених варіантів знайомства з пластиком набору. Чому? Тому що тут можна побачити рівень деталювання, якість штамповки та стикування деталей. І, як бачите, кокпіт пропрацьований досить гарно. Присутні чіткі форми приборних та бокових панелей, пластик рельєфний. Це дозволяє на вибір пофарбувати все від руки або скористатися декалями з набору. Я пішов простішим шляхом. З позитивного декалі приборки поділені на секції для спрощення нанесення. З негативного різноманітні дисплеї втоплені, а декалі досить грубі. Тому окремі деки варто ще більше розрізати, щоб не мучитися з їхнім нанесенням. Мікросол їх не дуже бере. У фіналі довелось нанесені деки підрізати, і лише тоді вони правильно втопилися в дисплеї. Паралельно з роботою над приборками я почав відразу склеювати сидіння пілотів. З позитивного вони гарно деталізовані. Чого бракує? Ременів для пілотів. По звичці для мене їх імітацію вклеюю з маскувального паперу. Обов'язково промазую цианоакрилатом, щоб з часом не відклеїлись. До речі, на сидіння клею лише частину ременів, інша буде на самих пілотах, які також є у наборі. Деталізація мені подобається. Руки та голови представлені окремими деталями та за бажанням їх можна позиціонувати. Частини ремнів з маскувальної стрічки клею в процесі складання фігурок, а тоді все фарбую одним махом. Розпис фігурок явно не моя сильна сторона, тому фарбую як вмію та щось пробую експериментувати. Не знаю, як люди, які розписують різні міньки, умудряються рівно і тоновано їх фарбувати, при тому наносити ще й різні узори, це якийсь вищий пілотаж. Пік моїх навиків у фігурках – це нанести перламутровий металік для імітації тонованого скла. На мій смак вийшло досить непогано. На 48-й масштаб можна ще краще. Цікаво було б колись спробувати замінити різні кнопки і дисплеї на оптоволоконні жилки з підсвіткою. Думаю, було би круто. Перші спроби підсвітити кокпіт у мене були у відео з тайфуном, а оптоволокно використовував у відео з андроїдом.
Можна якось спробувати скомбінувати ці підходи на якомусь 32-му масштабі. Дайте знати у коментарі, якби було цікаво побачити такі експерименти, наприклад, на кокпіті F-111 від Reskit чи на іншій моделі. А тим часом фарбую та складаю ніші для стійок шасі. Те, що вони представлені у розібраному вигляді, хороший хід, виграшний. Тоді їх можна куди акуратніше розфарбувати, адже є нормальний доступ до усіх шлангів та проводків. Фарбую вмістими маркерами Real Colors від AK, тому що вони простіші за пензлик у роботі та легко змиваються з поверхні, якщо виникла похибка. А об'єму додаю змивкою від АК чорного кольору. До речі, досить хороша змивка. Мілкий пігмент та гарно тримається, без шарування. Відразу ж перемикаюсь на стійки шасі. Мені психологічно зручніше спершу скласти та пофарбувати усі дрібніші деталі, і вже потім перейти до фюзеляжу з крилами. Тоді менше всього доводиться тримати у голові. В авіації добра половина часу йде на роботу з кокпітом, шасі, озброєнням, і це те, що вимагає менше художнього підходу та більше зосередження на деталях. Наприклад, щоб прибрати усі шви, вагон маскування і обдекалення, особливо на бомбовому чи ракетному озброєнні. Але до цього ми ще доберемося далі. З колесами тут небагато роботи. Жирнющим плюсом є наявність масок у комплекті з набором. Це супер зручно та пришвидшує роботу. Як ви здогадалися, я відразу ж взявся за фарбування дверцят ніж з внутрішньої сторони, щоб вже не повертатись назад і нічого не забути. І тут вкотре маркери Real Color стали у пригоді. Рекомендую, вони зручні та деякі у мене лежать більше року, досі не засохли. Чимало цих процесів я робив у паралелі. Ніші, дверцята, стійки – все робилося у переміжку. Поки одне сохне після клею, інше підпилювалось та готувалося до склейки. Поки на одному сохне фарба, інше вже заливається змивками. У відео я ці процеси показую послідовно для роздільної подачі. Ну що, з дріботою завершили, берусь за більші елементи. Повітрозабірники. Першим ділом прибираю сліди штовхачів. Електробур від D-Space з кастомною насадкою в цьому мені стає дуже помічним. Сильну поверхню не виводжу, бо нічого цього не буде помітно на складеній моделі. Чимало моделістів фарбують повітрозабірники після їх складання, тестуючи різні техніки приховування швів. На цій моделі я вирішив їх пофарбувати вже зараз, а шви прибиратиму білою розведеною акриловою шпаклівкою. Чому так? Тому що Менг постаралися і після стикування деталей шви майже непомітні. І їм достатньо легкого плавного шару шпаклі. Все, що залишається, це вирівняти тон білого.
Далі можна вклеїти повітрозабірники в нижню частину фюзеляжу. І тут рекомендую бути уважними та не спішити все склеювати. По-перше, варто пофарбувати усі місця, які будуть закриті повітрозабірниками вже зараз. Це стосується нижньої деталі фюзеляжу, а також внутрішньої обшивки повітрозабірників. По-друге, перед вклеюванням уважно перевірте, як деталі стикуються між собою, та чи ви прибрали усі сліди лиття на торцях деталей. Я недостатньо добре все зачистив, тому отримав зовсім дрібні розбіжності в стиках обох повітрозабірників. І це додаткова робота для шпаклювання в подальшому. Наступні кроки досить передбачувані, згідно інструкції, і не викликали жодних проблем. Головне – приміряти деталі між собою до склеювання та прибирати зайве. В цьому плані я щиро хвалю модель від Менга. Виконання і рівень підгонки деталей на високому рівні. Якби у вас якісь деталі не ставали рівно, дивіться на торці цих деталей, можливо, не прибрали якийсь шов. Де я почав тупити, так це складання верху і низу. Я подумав, що передню частину я якось запхаю потім. Але ні, усі ці три частини літака треба клеїти одночасно. Так як я вклеював носову частину досить вандальним способом, результат стикування отримав гірший. А це добрий день шпаклівка і надфілі. Особливо у мене перестали якісно сходитись деталі під правим напливом крила. З думкою, що я не дуже хочу влазити в шліфування пластику з вагоном пилу, обрав двокомпонентну шпаклівку від Tamiya. Вона дуже гладка і, якщо постаратись, не вимагає подальшого шліфування. Нею прибираю дрібні шви після стику деталей повітрозабірників. Малярну стрічку підклеїв, щоб не попсувати імітацію решіток на пластику. Надлишки шпаклівки прибираю шпателем з додаванням води. Саме вода не дає шпаклівці прилипати до інструменту, що в свою чергу дозволяє уникнути рапатості поверхні шпаклі. Кілька проходів і всі надлишки прибрані, а поверхня гладка, жодних переходів не видно і нуль пилу. Залишиться лише підфарбувати. Ту саму шпаклю беру для перекривання швів знизу напливів крила. Щоправда, тут без шліфування не обійтись, бо через мою необережність є перепад висоти між деталями. Усе, що можна, дозбирую, і після того, як кокпіт та шасі вже готові, насичення фюзеляжу відбувається майже миттєво. На конструкцію під ліхтарем додаю кілька дрібних елементів, щоб не виглядало надто пусто. В пригоді стають обрізки тонкого пластику та свинцеві прути різного діаметру. На проекційний дисплей приклеюю перламутрову зелену плівку, а далі фіксую самі прозорі дисплеї. Ліхтар, на мій жаль, зі швом. Ці шви на прозорих деталях як технологічний рудимент, який, як бачите, присутній на моделях навіть такого високого класу. Що вдієш? Прибираю.
Прозорі деталі займають позиції більш-менш. Ідеального стику я не отримав. Буде нове завдання для шпаклівки. Бонусом від Менг у наборі присутні маски для ліхтаря. Це чудова новина, бо їх наявність економить час. Мої були трошки завеликими, чи то я їх розтягнув поки клеїв. Попідрізав та оголені частини ліхтаря покрив рідкою маскою. Шви закриваю акриловою шпаклівкою з додаванням чорної фарби, щоб в шпаклівки не було помітно крізь прозорі деталі. Цей підхід обрав через те, що акрилова шпаклівка має сильну усадку і залишить плавний видимий перехід між деталями. Додатково не доведеться сильно мучитися зі шліфуванням. Коли кокпіт вже закритий, можна переходити до бруднішої роботи, а саме прибрати зайву розшивку, якої не повинно бути на літаку. Тут стає корисною рідка шпаклівка від Ганзе. Стики покриваю праймером та намагаюсь вивести форму, щоб пропали так звані фантомні шви на місцях, де була шпакля і які помітні лише під певними кутами світла. Куди більше роботи буде у кормі літака, тому що тут деякі шви треба прибирати зовсім, а деякі відтворити заново. Для зручності промалював шви фломастером, він дозволить побачити, де потрібно дотерти чи дошпаклювати поверхню. Зручними у роботі стають полірувальні дошки від Display різного розміру і зернистості. Для більших площ можна брати ширші, для менші – мініатюрні. Використовуючи їх, можна вберегти більшу кількість клепки. Після використання абразивів з малим зерном заполіровую поверхню спонжами з дрібнішим зерном. 800, а тоді 1200 грід. Ними проходжусь всюди, де було шліфування поверхні, щоб позбутись дрібних подряпин. Фінально поверхні ґрунтуються, а розшивка донарізається і клепка наноситься заново. Сопла у наборі досить базові. Рекомендую розглянути варіант покупки альтернативних смоляних від Reskit. По рівню деталювання на голову вище. Інтегровуються в модель без жодних підрізань і доступні у двох варіантах. Що, до речі, було круто, базовий набір містить фототравлення для імітації решітки. Хоч її і не буде сильно помітно, та свою роботу по насиченню сопел деталями виконує. Фарбую сопла в базові кольори металіки від Ганзи серії Super Metallic. І те саме роблю з решітками по всьому фюзеляжу. Спершу чорний ґрунт, тоді металіки, а далі їх покриваю масками перед фарбуванням фюзеляжу. Перед тим як перейти до фарбування моделі, збираю пілони, баки і озброєння. Позитивним рішенням від Менг є використання металевих штирів разом з полікаповими вставками. Це дозволяє не мучитись з вклеюванням озброєння і з'єднання будуть розбірні. Хоча ракет це не буде стосуватись. У прозору голову прицільної гондоли вклеюю шматок перламутрової плівки для імітації дзеркальної поверхні. І те, що має залишатися прозорим, закриваю масками, що присутні у наборі з літаком. А далі відправляю все на фарбування. З
бомбами та ракетами завжди більше роботи, тому що потрібно постійно підмасковувати окремі частини, фарбувати в інший колір, підмасковувати знову і знову фарбувати. Фарба не завжди лягає супер рівно, а це значить будь-які соплі доводиться підправляти. Що можна, фарбую маркерами Real Colors для економії часу. Не менш важливим етапом роботи з озброєнням є нанесення декалей. Їх багато та вони дрібні. Не знаю, як у вас, та у мене цей етап майже завжди проходить на межі терпіння. Якби не хімія для приварки та конформації декалей по типу мікросет та мікросол, результат був би значно гіршим. Менг подбали та для головок озброєння поклали прозорі деталі. Я їх постарався вберегти від фарбування рідкими масками. Вийшло доволі симпатично. До речі, рідкі маски знімаю лише після того, як пройшовся по стиках ножем. Це дозволяє вберегти рівні краї переходів і маски не прихоплюють з собою фарби сусіднього кольору. Нарешті можна добратись до фарбування моделі. Першим ділом все ґрунтую. І для експерименту покриваю модель темно-сірим кольором. Це суміш чорного та білого ґрунтів Mr. Surfacer. Дане рішення я прийняв для того, щоб отримати не надто темне тло поверхні, адже базові кольори хочу наносити напівпрозорими фарбами для кращої модуляції. На даній моделі не буде камуфляжу, тому є сенс нанести прешейдинг та створити світлішу підкладку для фарби на основних поверхнях. Починаю фарбувати літак знизу, нітрофарбою Light Ghost Grey від Tamiya. Шари наношу мокрі, напівпрозорі. Пропорція фарби до розчинника орієнтовно 1 до 1,5. Така пропорція дозволяє наносити на поверхню велику кількість рідини, яка повільніше сохне та встигає самовирівнюватись. При цьому пігменту в тих калюжах небагато, що при висиханні дозволяє фарбі просвічувати нижній шар з прешейдингом. Верх літака покриває Dark Ghost Grey, також нітрофарбою від Tamiya. Пропорції фарби приблизно ті самі, але відчутно, що фарба стала густіша та поверхня швидше зафарбовується. Думаю, ця фарба почала густіти від тривалого зберігання, та при розведенні під аерограф попало більше пігменту. І це одна з причин, чому верх фарбую більше посекційно. Процес фарбування в базові кольори доволі швидкий, куди більше часу пішло на підготовку поверхні. А на даному етапі головне було нічого не зіпсувати занадто грубими шарами, адже FA-18 базується на авіаносцях, і фарба піддається впливу агресивного середовища, тобто морська вода, сіль, вітри і палюче сонце. Звичайно, кортить завезерити цей літак в максимум, але одна з вимог замовника була чистий літак. Тому стараюсь балансувати між легким забрудненням та чистотою. Але про це буде через кілька хвилин у відео. А поки дофарбовую все, що помічаю на референсних фото, в інші кольори та відтінки сірого. Інструкція від мене про них нічого не згадує.
Розглядаючи референсні фото сотого борта Bounty Hunters, помічав неоднорідність тону поверхонь, що свідчить про локальні підфарбовування борту. Намагаюсь відтворити схожий ефект, наносячи спершу сильно розведену чорну фарбу. А поверх чорних плям наношу також сильно розведену Ghost Grey з додаванням білого. Такий собі латковий ремонт поверхні, як весняний ямковий ремонт доріг. Перед декалями та везерингом можна доклеїти деталі крил та покриваю поверхню мокрим шаром глянцевого лаку. Декалі від мене гарно промальовані, міцні, але грубі. Та технічні надписи спрощені, замість тексту прямокутники і квадрати. Найбільше повозитись довелося, звичайно, з прапорами по обидва борти від кабіни пілотів. Важливо було їх рівно виставити та підрізати. Все, що не вписується в картину світу цієї моделі. Щоб повернути до життя клепку та розшивку, довелось наносити кілька шарів мікросол, прорізати та проколювати окремі участки з декалями. Але мікросолом та схожими рідинами для конформації не рекомендую зловживати, адже тривала дія хімії на поверхні буде пошкоджувати лак, яким би крутим він не був. Наприклад, на цьому літаку поверхня покрита нітролаком GX100, який стійкий до агресивної хімії. Та місцями він все одно постраждав від мікросол. Це лікується легким поліруванням лаку та перелаковуванням. Так як декалі товсті, я їх мушу заполіровувати та вирівнювати новими шарами лаку. Роботи з поліруванням тут чимало, з паузами на висихання шарів лаку. В якийсь момент довелось зупинитись, адже з кожним новим циклом шліфування та лакування почали заливатися дрібні деталі поверхні, а особливо клепка. Тому до ідеалу декалі не став доводити, щоб вберегти клепку, і готую поверхню до везерингу, наносячи сильно розведений GX114 сатиновий лак. Колір Dark Ghost Grey від Tamiya, на мій погляд, має сильно виражений блакитний відтінок, який чудово проявляється на білому фоні. Тому, щоб компенсувати цей тон, я використовую сіро-коричневу емалову змивку. І так, мало не забув, що під масками у мене ще знаходяться пофарбовані решітки. Розблоковую їх. Буде добре, якщо і їх покроплю емалями. Сіро-коричнева змивка на фоні базового кольору поверхонь вписується доволі органічно, додаючи такий теплий тон і не завалює поверхню в різкий поділ. Не раз помічаю, як моделісти використовують чисто чорний для виділення розшивки, і вважаю цей крок не завжди доречним, особливо на сірих літаках, адже чорний створює надто різкі переходи.
сильно виражаючи клепку і розшивку, що не дуже характерно реальним літакам. Та й загалом, робота з розшивкою на моделях, які прешейдинг у вигляді чорних полосок, це більше художній трюк, щоб модель виглядала цікавіше. На реальних бортах розшивка ледь помітна. А ось панелі можуть мати різний тон, і щоб додати легкого шлейфу експлуатації, наношу клякси добряче розведеної білої олійної фарби. Це додасть візуальної сепарації окремим панелям. І від кабіни пілотів до корми наношу жовті і коричневі забруднення, щоб додати віку даному борту. Дрібні паливні чи плями гідравлічної рідини додаю точково, коричневою олійною фарбою та максимально розтушовую. Це дозволить уникнути музейного вигляду літака. На цьому варто зупинити, щоб не переступити межу. Думаю, на одній з наступних моделей, яку робитиму не на замовлення, спробую розгулятися значно більше з везернгом. А поки роблю те, що раніше не робив. Змішую суперглянцевий GX100 та матово-сатиновий GX114 і з великою кількістю розчинника покриваю поверхню. Чому? Тому що я почав вагатись, яким з них покрити модель. Ще один шар GX114 загнав би поверхню в більший матовий вигляд. А глянець зробив би з бойового літака блискучий пасажирський авіалайнер. Тому я об'єднав обидва лаки і отримав легко глянцевий результат, ніж був на етапі везернгу. Залишилось донанести імітацію навігаційних вогнів, і можна приступати до складання моделі в одне ціле. Складання стійок, вклеювання дверцят і тому подібного на цій моделі дуже приємний процес. Я давно не складав моделі, в якій би стійки ставали на своє місце так чітко і так легко. Жодних перекосів чи зміщень. Дверцята легко зачіпаються гачками за отвори. Пілони входять в посадкові отвори з легким щолканням. Я вражений. До речі, для фіксації AIM-120 та AIM-9X довелося досверлити отвори та закріпити ракети металевими вставками для надійності, щоб пережити транспортування моделі поштою. Кілька слів у підсумку. Це моє перше знайомство з авіацією від Менг, і я справді вражений. Це достойна модель, щоб ви отримували та смакували задоволення в процесі роботи над нею. Її варто складати повільно, не намагаючись все зробити за вихідні. Тут деталі з головою і вони гарно відлиті. Але для ідеальних стиків вимагають сухої примірки. Якщо братись за інструмент з любов'ю до справи, на виході буде гідний уваги літак, а про зручність подбала команда Менга. Менг – це все ще не Тамія, але дуже близько. Я би поставив один ряд з Great Wall Hobby чи останніми моделями від Kinetic. Дякую магазину Best Models за наданий набір для знайомства. А вам дякую за перегляд. Надіюсь, було корисно та цікаво. А якби хотіли підтримати канал, долучайтесь на мій Patreon. Бережіть себе та близьких, почуємось у нових відео.